клас – це своєрідний шкільний рубіж, останній рік в молодшій школі. Попереду випуск, зміна класного керівника, нові предмети, нові обов'язки. Тож, аби у дітей залишились найкращі, найтепліші спогади про цей час у навчально-виховному комплексі номер 15 у переддень Святого Миколая для них організували особливе свято. Розпочався в нас день із майстерні. Кожен отримав собі пряничок, який розписав, і обмінявся з другом. Потім ми подарували прянички всім миколаївним, які є в нашій школі. І на цьому свято тільки розпочиналося. До нас наш клас завітав Святий Миколай з ангелочками. В нашій школі є добра справа. Учні старших класів подарували нам на згадку чарівні закладинки, а ми учням старшої школи календарики на майбутній рік. Але на цьому дива не скінчилися. Дітлахам передали чарівну скриньку з листами від Святого Миколая. І після того, як вони дізналися історію традицій відзначення в Україні Дня Святого Миколая, на них чекав справжній квест. Його для молодших школярів організували працівники Малоблунівського клубу. Ось він. А що ж в ньому цікавого? Зараз подивимося. Лист. Увага, увага! Я уже прибув у ваш мікрорайон і запрошую всіх учнів класу до себе в святкову резиденцію. Але щоб знайти дорогу туди, вам доведеться відгадати завдання квесту, які вкажуть місце, де розташована резиденція. Святий Миколай. Знайти резиденцію Святого Миколая виявилося непросто. Учням потрібно було правильно розв'язати приклади, відгадати загадки тощо. Та з усіма завданнями вони впоралися чудово і незабаром таки опинилися в імпровізованій резиденції Святого Миколая. Пів світу прийшлось мені пройти. Лиш добро та щастя лишу я в оселі. Щоби всі люди були веселі. Нехай не буде ні сліз, ні біди. Багато дарунків приніс я сюди. Але дарунки я так просто не віддаю. Дарунки отримують діти тільки ті, які чемно себе вели весь рік, гарно навчалися, допомагали батькам. Діти наперебій запевнили святого, що саме так вони себе і поводили. Чемно, виховано, на радість усім. Святому Миколаю хлопчики та дівчатка допомогли прикрасти листівку кольоровими долоньками з побажаннями, розповідали вірші та співали пісень. Це свято раз буває в році, воно ніколи не мине, бо Миколай святий із неба в оселю кожну зазирне. За вікном сніжок летить, вітром завіває, тож спішіть усі до нас на свято Миколая. Ну а хто сюди прийшов? Раді вас вітати, веселіться і радійте на нашому святі. Маємо чому радіти, добре знаємо ви, діти, до утіла до нас, що до нас в дорозі гість. Миколай, Миколай, шкляні зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, тілення усіх на рік. Традицію на дитячому святі була українська родина, янголята і навіть маленький чортик з книгою гріхів. Загалом було весело і незабутньо, а доповнили дитячу радість солодкі дарунки, які школярі отримали з рук Святого Миколая. Завітай, завітай, кожен дім.